Одна родина та вже не за одним столом. Онук Софії Ротару Анатолій Євдокименко, котрий після невдалої спроби нелегально виїхати з України під час війни, таки опинився за кордоном. Вперше він коментує зміни у своєму житті, а себе порівнює із кочівником. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Підтримуйте це відео вподобайкою, а також підписуйтесь на канал. Підтримуйте український контент без цензури. Отже, поїхали. Онук Ротару заявив, що був змушений залишити Україну, щоб почати нове життя. Пряма мова Анатолія. Цей рік, безперечно, став найскладнішим у моєму житті. Але також, я би сказав, найбільш трансформуючим. Ба більше, він став найбільш руйнівним і трагічним роком для всіх людей України. Мої співчуття всім родинам, які втратили своїх близьких у цій війні. Коли почалася війна, я був змушений залишити країну, щоб почати нове життя. Так виправдовує свої дії онук Софії Ротару. Понад 6 місяців я жив життям справжнього кочівника. І це багато чого для мене навчило про самого себе та дозволило по-новому подивитися на життя, додав він. Власне, як йому вдалося все-таки виїхати з України, ми не можемо досі зрозуміти, адже пам'ятаємо ось це відео, як його затримали. Він був серед 8 громадян України призовного віку та поводир громадянин Молдови на човні намагалися переправитися до сусідньої країни. Всіх осіб тоді було затримано. Чоловіки намагалися втекти з країни, щоб не захищати її. Серед затриманих тоді був син і внук співачки Софії Ротару Руслан та Анатолій Євдокименки. Власне, зараз, як ми дізналися, що Анатолій перебуває за кордоном, тому що він випустив нову пісню. В нього є творчий псевдонім Сихимини чи Шмн, називається так Анатолій Євдокименко. Він записав трек «Sweet Dreams», де заспівав, і автор пісень американець Монті Уеллс. Також Євдокименко опублікував світлини, що перебуває у Парижі, у Франції. Власне, ми могли побачити ці світлини і стало зрозуміло ще в липні, що він перебуває за кордоном. Щодо Софії Ротару, то вона знаходиться, ну, власне, так стверджує, в Маршинцях Чернівецької області. Також вона відвідувала Київ. Народна артистка відвідала могилу чоловіка в Києві 23 жовтня 2002 року пішов життя її чоловік, народний артист України Анатолій Євдокименко. Артистка навідала його могилу на Байковому цвинтарі у Києві. І сумним кадром Софія Михайлівна тоді поділилася в Інстаграм. Щодо позиції Ротару, то є теж питання, адже вона опублікувала лише 2 дописи з початку повномасштабного вторгнення. Сказала, що вона допомагає все-таки українським військовим і що вона за Україну. Але жодного інтерв'ю чи відеозвернення від неї не було. Чому не дає інтерв'ю, чому не говорить активно про Україну? Вчора її позицію пояснив композитор Руслан Квінта, який написав 30 пісень для Ротару. Послухайте його думку, посилання на це відео в першому коментарі. А от онука Ротару також знаходиться за кордоном. В рожевому кольорі вона позувала на тлі хмару чосів Нью-Йорка. Софія Євдокименко продовжує насолоджуватися життям у Нью-Йорку і тішити фоловерів красивим мирним контентом. Днями дівчина ось так виглядала і фотографувалася на тлі у хмарочосі. Ден робила фото на тлі міста. Як відомо, бойфренд Софії Денис Жаданов живе і працює у Нью-Йорку. Влітку вони відзначили дворіччя своїх стосунків. На початку повномасштабного вторгнення Софія Євдокименко казала і написала один допис про Україну. Зараз тема війни зникла з її інстаграму.
Щодо сина Руслана, то Руслан також 24 лютого просто опублікував прапор України і 6 серпня привітав свою матір з ювілеєм. Ротару виповнилося цього року 75 років. Більше Руслан не публікує, лише інколи з'являються невеличкі сторіс. Сьогодні з'явилося «Будуємо, навіть коли ви руйнуєте». Прапор України «Superhumans of Ukraine» і таку ракету опублікував у своїх сторіс Руслан Євдокименко. Дружина Руслана, Світлана, з якою вони у шлюбі 28 років, написала також один допис 28 лютого і опублікувала Світлину «Батьківщина мати» і також написала, що вона з Україною. Більше не бачимо дописів від невістки також в Інстаграм з приводу України та більше коментарів, можливо, з приводу своєї родини вони не дають. Я нагадаю, що втеча Анатолія Євдокименко за кордон не єдина з, власне, зіркових особистостей. Мало не втонула екс-Янджа, або більш відомий він був як Борис Апрель, втекла з України, перепливши Дунай і стала біженкою в Німеччині. Зараз її звати співачка Зіфа Мелу, вона раніше була відома як Зіанджа, а ще раніше як Апріель Борис. Переїхала з України до Німеччини, де отримала статус біженки. 31-річна артистка перетнула кордон нелегально, оскільки в її паспорті досі вказано чоловічу стать. Історію своєї втечі, яка нагадує дещо моторошний пригодницький фільм, Фамелу ще в березні поділилася з американським музичним журналом Rolling Stones. Але її інтерв'ю практично пройшло повз українські засоби масової інформації. Як зізналася екс-Зіанджа, перебуваючи в Україні, вона боялася не лише російських бомб, а й того, що її змусять піти воювати. «Я не хочу стріляти в людей, я не хочу нікого вбивати, я радше помру», – сказала зірка. Коли Зі з її чоловічим паспортом розвернули на кордоні, вона звернулася до друзів у Німеччині, і ті надіслали до неї водія з Румунії. Він підвіз виконавицю до іншого пропускного пункту, але і там її спіткала невдача. Фамелу не приховує, що пропонувала прикордонникам хабар у розмірі 3000 євро. Але ті відмовилися. Коли стемніло, водій відвіз артистку до лісу неподалік від кордону. Вона загорнула в пакет паспорт на телефон і приготувалася перепливати Дунай. Зі слів Зі, вона бігла, рятуючи своє життя. «Я почувалася злочинницею, але я не злочиниця, я біженка», – наголосила вона. Як пригадала артистка, вона боролася з течією Дунаю. Була мить, коли вона була готова здатися і змиритися з тим, що її впіймають. Як пригадала артистка, поки вона боролася з течією Дунаю, була мить, коли вона готова була здатися і змиритися з тим, що її впіймають. «Я мало не втонула. Я наковталася дуже багато води. Я почувалася виснаженою. Це було плиття по останній енергії, що залишилася. Я пливла і якоїсь миті дісталася берега, але думала, що це досі Україна. Поруч було поле. Це був наче марафон», – поділилася Фамелу. Зі слів артистки, поліцейські, які на неї натрапили, були шоковані тим, що жінці довелося подолати такий шлях. Далі Фамелу потрапила до табору для біженців, а згодом перебралася до Німеччини, якій дуже вдячна за прихисток. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі.